9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений біля Авдіївки. Вночі бойовики обстрілювали околиці міста з гранатометів та кулеметів. Армійця доставили в найближчий госпіталь. Його стан задовільний. За минулу добу російські найманці 25 разів обстрілювали позиції Збройних сил. Вже опівночі гатили по Зайцевому, Кам'янці та Пісках. Із зенітної установки противник обстріляв околиці Кримського. На Приморському напрямку російські найманці декілька разів били по наших опорних пунктах з гранатометів у районі Водяного, а з озброєння БМП біля Гнутового. А стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети застосовували на підступах до Мар'янки і Широкіного. Коли обстріли противника несли пряму загрозу життю наших захисників, сили АТО у відповідь відкривали вогонь на ураження. Витягли з того світу. У Дніпрі медики врятували життя двом бійцям, у яких обгоріла майже половина тіла. Близько місяця тому їх доправили сюди з-під Авдіївки у вкрай тяжкому стані. І ось днями хлопців перевели з реанімації до палат. Наші кореспонденти провідали захисників. Бійці 72-ї бригади Сергій Ященко і Богдан Агєєв розповідають, яким дивом вдалося вирватися з пекла. Позиції військових поблизу Авдіївки ворог обстрілював майже впритул. Почув вихід із РПГ. Ну так, прихода не чутно було. Чую, стало все трещать. Дивлюся, верхушки дерев горять. Став уходить оттуда. Уходить, це горіло в огні. Ну ми як уходили, по нам стріляли, мінами кидали, міномет працював. 82-й. У Сергія опік на спині від розпеченої зброї. Обгоріли ноги і тяжка травма руки. Якби не вчасна допомога, кінцівку довелося б ампутувати. У його бойового побратима Богдана також тяжкі опіки. Ну, от пояса повністю все це лице вже як пройшло, то в чорний візьму. Це повністю чорний. Ноги нормальні, а поки це все вийшлося. Для порятунку хлопців з Дніпра терміново прислали медичний борт. І вже тут, в опіковому відділенні міської лікарні номер 2, бійцям зробили понад 10 операцій. Медики дають обнадійливі прогнози. Ми применяємо таку технологію, як протезування кожи біологічним субстратом або біологічною кожею длительного типу дії. На сьогодні у ребят на ранах вже не присутствує якась повреждена ткань. Рани закриті либо біологічними пов'язками, либо йде активне заживлення. Лікування цих бійців повністю оплатили меценати. Про суму не кажуть, лишень сподіваються на подальшу допомогу. Ліки, медикаменти, перев'язка, штучна шкіра. Дуже необхідно і важливо, щоб постійно був запас. Це не ті поранення, не ті травми, коли поступили і можна ходити, шукати ліки десь по аптеках. Це має бути термінова, своєвчасна допомога. Долучилися до порятунку військових і школярі з Запоріжжя. Від них до опікового відділення привезли антибіотиків на більш як 16 тисяч гривень. Ці гроші діти зекономили на квітах для вчителів до першого дзвоника. Поліна Спасенко, Олена Менделюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Епідемія грипу може накрити Україну вже на початку листопада. Медики попереджають, окрім традиційних штамів, Європу знову атакуватиме грип H1N1. За даними МОЗ, саме цей вірус забрав життя понад тисячі людей в Україні 2015 року. Чого чекати цього разу, розкаже Ольга Клюєва. Найбільш вивчена і водночас найбільш незрозуміла хвороба. Так називають лікарі грип і наполегливо радять не ставитись до нього легковажно. Якщо температура вже об'явлена, що рост грипу, а температура вище 38,5, треба одразу обращатися к врачу. Іноді бувають просто обідні случаї, коли явно можна було допомогти людину, але чоловік не обращався, обратився, коли вже кровохарканье почалося, тоді визвали скору. Ну, там вже, к сожалению, по ряду причин ми практично нічого зробити не можемо. У прийдешньому підсезоні атаки пандемічного грипу H1N1 не уникнути. Хоч цей вірус видозмінений і не переважатиме інші, медики радять одразу викликати лікаря, якщо температура різко піднімається вище 39 градусів, а під час кашлю відчувається біль. Если вы чувствуете неприятное ощущение за грудиной любой степени выраженности, здесь уже грипп клинически исключить никак нельзя. Для гриппа H1N1 в дополнении к клинической картине, да, что еще может быть? Диарейный синдром такой небольшой. Вот это может быть. Рвота иногда бывает.
Крім звичних порад уникати скупчення людей і зміцнювати імунітет, лікарі радять частіше відкривати вікна та зволожувати повітря. І нагадують, у випадку з грипом H1N1 відмова від госпіталізації може стати фатальною. Симптоматика грипа проходить стрімительно, і на кожному етапі осложнення можуть виникати, які можна локалізувати тільки в стаціонарних умовах. Тяжесть протікання цього заболівання, яке заключається в швидкому наростанні дихальної недостатності. Чим опасен грип і вірусні заболівання, взагалі вірус? То, що він дуже мутирує. Ви бачите, ми сталкуємося кожен рік з новими проявленнями. ВООЗ уже закінчує розробляти нову вакцину від грипу, яка циркулюватиме в найближчому епідсезоні. Обіцяють, що в Україні вона з'явиться вже на початку жовтня. Ольга Клюєва, Микита Ісайка, новини, телеканал Інтер. Павло Клімкін застеріг українців від поїздок до Білорусі. В інтерв'ю «Укрінформу» голова МЗС зазначив, після того, як у Гомелі затримали і переправили в російське СІЗО Павла Гриба, їхати в Білорусь може бути небезпечно. Адже російські спецслужби вигадують справи проти українських громадян і всіляко їх переслідують уже не тільки на території Росії. Прикраси, сумки та статуетки з бісеру від атовця. За роботами колишнього бійця, столичні модниці шикуються в черги. А сам він каже, це не лише творчість і бізнес, а й реабілітація після тяжкої травми. Як вигадливі орнаменти допомагають стати на ноги українському захисникові, дізнавалася Поліна Спасенко. Нічого не малюється зовсім, це йде з голови. Бісер, шпилька, сконцентрованість розвідника і старі радянські скульптури отримують друге життя. Техніка індіанців Уйчоль. Це індіанці з Мексики. Вони, друге їхнє ім'я в перекладі, це люди мистецтва. Андрій Живущий – колишній розвідник. Бісер уперше взяв до рук ще в дитинстві. Робити мозаїки і вишивати вчився самотужки. Паралельно цікавився індіанською культурою. Два захоплення поєднались в одне. Це є черепашка. Черепаха – це жіночий символ. Це є, наче, ну, такі як хвилі. Бачите? Це хвилі життя. Більше, ніж хобі, це стало після поранення в зоні АТО. Той день Андрій згадує неохоче. Каже лиш, ішов з побратимами на бойове завдання. Зі 7 хлопців залишилося 5. Не міг ходити, контузія, шпиталь, далі ще один і ще. На лікарняному ліжку Андрій знову взявся до творчості. Оздоблював сумки, робив браслети і намиста. Першими замовниками стали волонтери, а далі закрутилось. Із прикрасами від Андрія тепер не розлучається і Тетяна. Демонструє індіанські браслети і сумку. Влазить багато, вся шкіряна, да, і мені ще сподобалось, розумієте, в чому? Ексклюзивні речі він виробляє. Тобто я знаю, що в мене сумочка така, вона... одна. Тепер Тетяна допомагає Андрієві з рекламою в соцмережах. На сторінці майстерні Живущого, мініатюрні клачі, яскраві намиста і фантастичні тварини. А вдома серед робіт порядкує киця Лакі. Ця мала, вона мене, скажімо так, ну, можна сказати, з того світу витягла. Бо з моєю контузією, то не дуже добре. А коли мій побратим подарував мені кошеня, то якось, ну, почав до тями приходити. Стати на ноги в прямому і переносному сенсі допомагає і творчість, каже Андрій. Гроші від продажу робіт збирає на лікування, адже воно ще триває. Решту віддає на потреби бійців у військовому шпиталі. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. В Україні бум фінансових пірамід і сект. Тільки за останній рік, за різними даними, українці віддали таким організаціям понад 5 тисяч квартир, сотні мільйонів гривень. Найчастіше людей заманюють обіцянками високих доходів і надприбутків. Акції вигаданих компаній, фонди та сертифікати, які обіцяють 100% дохід за місяць. Або ось такі пластикові дивокартки, які нібито можуть вилікувати від будь-якої хвороби за $500. Усе це із шоу, музикою і виступами людей, які нібито вже збагатилися. Перший взнос нормально, повернули проценти, там відділ, що, скоріше всього, це піраміда. Ну, частину денег там я забрав, ну, основна частина залишилась. Анатолій – жертва нашумілої фінансової піраміди «Кінз Кепітал». Вклавши $1000, компанія пропонувала за місяць отримати зверху ще до половини цієї суми. Невдовзі фірма оголосила себе банкрутом, а власники зникли. Уже 8 років Анатолій марно намагається повернути свої гроші через суди.
Наши законы позволяют арбитражным управляющим не работать даже от государства назначенным. То есть нужно им платить, чтобы они работали. Активы, ну что, активы, наверное, я так думаю, растаскиваются. За різними даними, українці за цей рік віддали таким афористам і сектам 5 тисяч квартир і переказали мільйони гривень. Виною усьому криза в країні, переконані психологи. Є такий фон загальної дезорієнтації. На цьому стоять пірамідальні утворення, які мають там достатньо прості задачі, не глобальні, там заробити грошей і зникнути, і щоб за це не настало покарання. У нас зараз для цього є створені всі умови. Ніхто ні за що не відповідає, ніхто нікого не карає, не переслідує. Через бум шахраїв від чорного піару постраждав і духовний центр «Відродження», який активно займається соціальною роботою в Україні. Люди, які говорять, наприклад, що «Возрождення» – це секта, або, наприклад, говорять обо мені, що я мошенник, это в основном люди, которые ничего не знают ни о возрождении, ни обо мне, которые никогда не сталкивались лично со мной. Мы, в принципе, с самого начала занимались благотворительностью. И мы имели целью помогать неимущим людям. Это бомжи, это люди пожилого возраста, которые не защищены. Это детки, которые в интернатах, это онкобольницы. У відродженні навпаки допомагають таким постраждалим від фінансових афер і шахраїв, каже Володимир Мунтян. Ми допомагаємо пожилим людям, це лікарства, це операції. Також ми, звісно, допомагаємо дуже багато людям різного віку, які нуждаються сьогодні, наприклад, в хіміотерапії або в срочній операції. Люди попадають в аварії. Нужно смотреть завжди на діла. Передусім потрібно дивитися на те, чим займається організація і куди спрямовувати кошти, радять експерти. Це допомагає відрізняти, де брехня, а де правда. Оксана Григорієва, Леонід Аборін, новини телеканал Інтер. До польського Гданська прибула чергова партія американської військової техніки. Серед понад тисячі одиниць озброєння – танки «Абрамс», гусеничні платформи та самохідні гаубиці. У такий спосіб НАТО зміцнює східні кордони країн-членів Альянсу у відповідь на агресивні дії Росії в регіоні. Зокрема, США з початку року направили до Польщі та країн Балтії 4 тисячі військових. Нагадаю, сьогодні в Білорусі і Калінінградській області Росії, яка межує з Польщею, розпочалися російсько-білоруські військові навчання «Захід-2017». Після розвантаження техніку переправлять на військові тренування у Польщі та країнах Балтії. Триватимуть вони 9 місяців. По закінченні техніку повернуть до місць дислокування у Німеччині, Румунії та Болгарії. На Тайвань суне потужний тайфун Талім. Нині він вирує на півдні Японії, за 400 кілометрів від тайванської столиці Тайбея. Про жертв наразі не повідомляють. Швидкість вітру сягає 140 кілометрів на годину. За словами синоптиків, стихія дедалі більше набиратиме силу. На Тайвані тимчасово припинили судноплавство, скасовано авіарейси. У Китаї, який також зачепить стихія, Талім уже назвали супертайфуном. Кількість жертв Ірми зросла вже до 81. Минулого тижня буревій налетів на Кариби та континентальну частину США. На боротьбу з наслідками кинули понад 17 тисяч американських військових. До пошуково-рятувальних операцій залучили 38 літаків, 740 вантажівок та понад 80 генераторів. У разі необхідності кількість техніки можуть збільшити. У райони лиха доправляють воду, медикаменти. Триває евакуація американських громадян, які жили на островах Карибського басейну. Ірма позбавила мене всього. Мого дому, роботи, обох моїх автомобілів. Усе знищено. Ми з дружиною прямуємо до її брата, який живе в Бостоні. Треба ставати на ноги, знаходити для себе нове місце. Не знаю, чи зможу я колись повернутися на острів Святого Джона. У мене серце крається, бачите, в якому він стані. А це було таке чудове місце. А після буревію Гарвіна один із техаських пляжів викинуло таємничу морську істоту. У неї велике циліндричне тіло, зуби різці та немає очей. Фото зробила місцева жителька та виклала в інтернеті. Дехто з експертів припускає, що знайдене на пляжі невідомий досі тип морських вугрів. Столицею літніх Олімпійських ігор 2024 року став Париж. Про це повідомив Міжнародний олімпійський комітет. Рішення вже привітав французький президент Еммануель Макрон, запевнивши, що Франція повністю мобілізована, щоб прийняти спортсменів. Крім того, стало відомо, що літню Олімпіаду 2028 року проведуть у Лос-Анджелесі. Останні роки, констатують УМОК, охочих прийняти Олімпіаду меншає через великі витрати на організацію змагань.
Музика майбутнього. В Італії вперше оркестром диригував робот. Арію під його керівництвом не побоявся виконати відомий тенор Андреа Бочеллі. Як воно слухати оркестр, яким диригує дивомашина? Дивіться далі. Голос італійського тенора Андреа Бочеллі здіймається до вершин Тосканського театру. Але цього разу глядачі із неабиякою цікавістю стежать не за легендарним співаком, а за диригентом поряд із ним. Робот, створений швейцарськими інженерами, дебютував у театрі Джузеппе Верді у Пізі на відкритті першого міжнародного фестивалю робототехніки. Гуманоїда на ім'я Юмі навчили всіх професійних рухів справжнього диригента. Руки робота Юми настільки гнучки в рухах, що це просто немислимо. Це фантастика, яка стає реальністю. Витвір техніки зроблений на найвищому рівні, особливо вражає розмах і швидкість рухів, що дуже важливо для диригування. Саме Андреа Коломбіні спеціально тренував робота. Для того, щоб навчити машину диригувати шестихвилинний твір, знадобилося цілих 17 годин. Юмі, ім'я якого походить від слів «ти і я», повторював рухи Коломбіні, записані комп'ютером. Однак пристрій не здатний імпровізувати, і якби сталося несподіване, приміром, музиканти змінили темп, виступ міг би провалитися. Цікаво, що робот запрограмований під двох конкретних співаків, які наразі співпрацюють з ним. На жаль, для імпровізації в машини недостатньо можливостей. Тому музикантові треба пильно стежити за чіткими вказівками робота-диригента. Я думаю, що це трохи складніше для Андреа, але все вдалося. Втім, я не думаю, що робот здатен замінити віртуоза. Але навіть і такі досягнення інженерів просто приголомшують. Під керівництвом Юмі оркестр успішно виконав три твори, зокрема й знамениту арію «Серце красуні схильне до зради» з опери Верді «Ріголетто». Цей концерт став першим у світі, який провів диригент-гуманоїд. Але професійні музиканти скептичні. Чутливість та емоції справжнього диригента замінити неможливо, тому що у робота немає душі. Наталя Шумакова, Катерина Сривкова, новини телеканал «Інтер». У тайландському зоопарку рятують двох дитинчат орангутанга. Їх забрали у контрабандистів. Тепер мавпенята облаштовуються на новій домівці. Найбільше вони полюбляють купатися. Доглядачі пильно за ними стежать і вже починають привчати до самостійності, аби потім випустити в дику природу. Вони ще зовсім малі, тож залишатимуться у яслях під пильним наглядом наших співробітників. Ми стежитимемо, щоб умови їхнього перебування були схожі на природні. Також забезпечимо їм необхідну харчову дієту. Коли дитинчата підростуть, переведемо їх у вольєр. Як розвиватимуться події о 12:00, розкаже Ольга Бондарчук. Ну, а в мене поки що все. Побачимося завтра о 7:00 ранку. До зустрічі.